Звичайно, вони невеликі сумі збільшення пройшло, але поряд з тим приємно, що вона пенсія все-таки збільшується. Самий кращий, ми вважаємо, перерахунок, який був проведений, більше, що відчули наші пенсіонери, це, звичайно, був перерахунок з 1 травня, відповідно, соціальних ініціатив президента. Тоді кожен пенсіонер нас одержав не менше 100 гривень. Ще один у цьому році перерахунок пенсій у зв'язку з передбаченим законом про держбюджет України зростанням прожиткового мінімуму буде із 1 грудня. Грудня, кажуть у пенсійному фонді. Прожитковий мінімум для непрацездатних громадян, від якого і рахують пенсії, має зрости з 1 грудня на 28 гривень і становитиме 884 гривні.